Доброго дня, шановні друзі. Я хотіла би говорити про те, що в країні розгортається повномасштабна політична криза, яка супроводжується радикальним падінням рівня життя людей, яка супроводжується дестабілізацією гривні, яка супроводжується жахливим погіршенням ситуації економічної в країні. І як наслідок це все послаблює Україну, і в тому числі корупція, яка захлинула всі вищі коридори влади, всі вищі кабінети влади, сьогодні перетворилася, по суті, на корупцію на війні, на корупцію на людському горі, на корупцію на розвалі країни. Ви знаєте, що було поставлено питання про висловлення недовіри і відставки уряду Яценюка. Ви добре знаєте, що в Верховній Раді руками прем'єр-міністра і вищих посадових осіб держави було започатковано шоу, цирк, який продемонстрували людям, і насправді залишили уряд руйнації, уряд корупції, залишили при владі ще на півроку. На фоні цього продовжує радикально погіршуватися соціальна, економічна, фінансова ситуація в країні і продовжує нарощуватися корупція, в тому числі на поставках для потреб армії і Національної гвардії. Саме тому, проаналізувавши всю ситуацію, зібравшися політрадою партії «Батьківщина», ми зараз відверто і публічно звертаємося до президента України і звертаємося до голови Верховної Ради з однією єдиною вимогою. Згідно статті 83 Конституції, де сказано, що позачергова сесія Верховної Ради України із зазначеним порядком денним скликаються одноосібно головою Верховної Ради України або на вимогу президента України. Крім того, є ще можливість зібрати третину підписів народних депутатів. Але третина підписів народних депутатів – це те ж саме фракції президента і прем'єр-міністра. Тому ми звертаємося зараз, згідно статті 83 Конституції, негайно скликати позачергове засідання Верховної Ради з одним єдиним пунктом порядку денного – це відставка уряду Яценюка. Для цього є всі підстави і для цього є всі інструменти. Ми можемо, згідно Конституції України, навіть якщо було свідомо, планово провалено голосування за висловлення недовіри уряду, ми можемо, згідно Конституції, голосувати звільнення з посади прем'єр-міністра України, що за собою так само тягне відставку уряду. Крім того, ми вважаємо, що позачергове засідання Верховної Ради мусить бути скликано для того, щоб ми мали можливість сісти разом з демократичними силами і переглянути докорінно помилкову, глибоко помилкову для України стратегію економічної і соціальної політики, яку проводив прем'єр-міністр і його уряд. Стратегія настільки помилкова, що вона нагадує, по суті, здачу України, в тому числі на поталу хаосу, а це означає на поталу окупантам. Саме тому перегляд стратегії, перегляд всіх положень коаліційної угоди і затвердження покрокової дорожньої карти виведення України з кризи – це сьогодні є невідкладне завдання, яке мусить зробити безумовно Верховна Рада, але ініціативу по скликанню позачергового засідання мусить взяти на себе президент України. Я також хочу повідомити вам, що відпустити на три тижні в такій критичній кризовій ситуації Верховну Раду на канікули, щоб народні депутати роз'їхалися на три тижні відпочивати, кинувши країну в таку складну ситуацію, практично без рішень по відставці уряду і без затвердження нової стратегії, це є безвідповідально і це є недопустимо. Негайно зібрати всіх народних депутатів з усього світу і примусити всіх працювати. От наша позиція. Сьогодні вже 26 днів залишилося до того, щоб термін 30-денний щодо неіснування коаліції практично завершився. По Конституції, якщо 30 днів
після розпаду коаліції не створена нова коаліція, то президент має право розпускати парламент. Крім того, президент, згідно Конституції, коли коаліція розпалася, мусить розпочати консультації. На жаль, сьогодні нічого цього не робиться. І тому ми звертаємося до президента, до голови Верховної Ради, до всіх депутатів негайно скликати позачергове засідання Верховної Ради. Дякую за увагу і прошу, якщо є запитання строго по цьому питанню, тому що прес-конференція присвячена строго цьому питанню, я прошу задати запитання, якщо є на цю тему запитання. Ні, я прошу всі засоби масової інформації зробити неможливе для того, щоб сьогодні мобілізувати весь політичний клас, мобілізувати лідерів країни, народних депутатів, для того, щоб вони негайно приймали невідкладні, потрібні Україні рішення. Я дякую дуже за вашу увагу. До побачення.